Продовжується ідентифікація воєнних злочинців РФ. Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать. Розвідники Головного управління розвідки визначили, хто обстрілює Україну крилатими ракетами. Визначено, що це особовий склад управління і командування підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. До її складу входять 121-й та 52-й важкі бомбардувальні авіаційні полки. Зокрема, 121-й полк базується на аеродромі «Енгель» в Саратовській області, а 51-й полк має аеродром базування «Шайковка» у Калужській області. Саме льотчики цих полків є відповідальними за численні жертви і руйнування в Україні внаслідок злочинного ракетного терору, який вони проводять із території РФ. Із усіх цих покидьків на концерт до Кобзона відправлено вже двох. Це сталося в результаті знищення стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. Давайте почнемо з того, що, по-перше, ситуація не критична в моменті прориву на Харків. Російське угрупування зосереджене безпосередньо як на території України. В моменті наступу, так і відповідно на території Білгородської області нараховує 35-50 тисяч. Цієї кількості недостатньо для проведення масштабної наступальної операції на Харків. Пояснюю на прикладах. Під час боїв за Авдіївку поблизу цього населеного пункту було зосереджено 70-80 тисяч особового складу окупаційних військ. Загальна площа Авдіївки 30 квадратних кілометрів. Загальна площа Харкова приблизно 300 квадратних кілометрів, 10 разів більше. Відповідно, якщо йдеться про те, що військовий контингент російських військ менше, ніж навіть які був зосереджений в районі Авдіївки, то про яке захоплення Харкова говорить пан Бутусов. Завданням окупанта на даний момент є відволікання уваги Генштабу Збройних сил України від ключових напрямків наступу окупантів. Це, відповідно, Донецький фронт, це Вугледарський напрямок, Покровський напрямок і Бахмутський напрямок. Це тактика тисячу порізів. Одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання уваги зусиль Генштабу Збройних сил України в моменті передислокації оперативних резервів. Це основне те, що відбувається в Харківській області. Друге, це відповідна спроба окупантів вийти до Харкова на відстань ураження засобів артилерійського вогню, тобто 10-15 кілометрів. Це основне їхнє, скорше за все, завдання. Перетворити місто в Харків непридатне для проживання цивільного населення, населений пункт. Тобто, і з цього виходить третє завдання – це спровокувати масові міграційні процеси виходу цивільного населення з Харкова і Харківської області вглиб України. В Харкові наразі проживає 1 300 000 місцевого населення плюс Харківська область. Тобто основне завдання окупантів – це спровокувати процеси, які будуть свідчити про хаос, паніку і відповідно недовіру до дій центральних місцевих органів влади. Ну і додаткове навантаження на центральні місцеві бюджети в моменті проведення евакуаційних заходів. Плюс паралельно блокується фактично українська логістика, це залізниця і автотранспорт, який буде забезпечувати потреби евакуаційних заходів, а не буде в більшості своїй задіяний передислокації оперативних резервів безпосередньо до лінії фронту. Якщо говорити про тактику дій окупантів, наразі максимальне просування вглиб української території до 7 кілометрів. Так, бої точаться в районі Вовчанська, але варто подивитися на мапу, щоб зрозуміти глибину просування російських окупаційних військ. До безпосередньої лінії інженерно-фортифікаційних споруд, вони, яка, я сподіваюся, будувалася, вони ще не вийшли. Дії окупантів – це дії піхотними підрозділами ротного і батальйонного рівня, а при мінімальній кількості підтримки важкої бронетехніки, бо прекрасно розуміють ступінь задіяння і FPV-дронів, відповідно, засобів ураження. Пане Дмитре, так, ми це розуміємо. Чи є у ворога ті чи інші перспективи щодо нарощування свого угруповання, яке зараз розпочало наступальні дії на півночі Харківщини? І що, на вашу думку, може свідчити заміна командувача оперативно-тактичного угруповання військ Харків Галушкіна на генерала Драпатова?
Ну, генерал Драпатова є відповідно позитивний бекграунд. Це посилення відповідно управлінського ланки, тобто створення жорсткої вертикалі підпорядкування. Про наміри окупантів, ну, наразі не зафіксована власна передислокація особового складу важкої бронетехніки, в тому числі на території Білгородської області, які би свідчили про посилення цього контингенту. Ще раз підкреслюю, я не виключаю одночасного посилення наступу окупантів на іншій ділянці україно-російського кордону, мовиться про Сумську область. Тобто будуть створюватися декілька зон напруги. Причому на Сумському напрямку окупанти будуть вирішувати для себе декілька питань одночасно. А – це відволікання резервів Генштабу Збройних сил України. Б – це утилізація кадирівських підрозділів, які зосереджені на цьому напрямку і підпорядковані генерал-полковнику Лапіну. У Лапіна з Кадировим особистий конфлікт. Тому, на мою думку і на моє переконання, передислокація кадирівських підрозділів саме на Сумський напрямок підпорядкування Лапіна не є випадковим. І скорше за все, найближчими днями ми побачимо можливість загострення і на Сумському напрямку. Угу. А загалом, якщо ми говоримо про ті резерви і ті зусилля, так, ресурси, які ворог зараз накопичив на північному напрямку, то як ви думаєте, як може виглядати цей наступ, можливий, так, можливий наступ на Сумщину, чи це будуть якісь спроби прориву їхньої ДРГ, чи це можуть бути якісь такі вже, ну, піхотні підрозділи, які будуть з допомогою бронетехніки намагатися просуватися вглиб територій? Я не виключаю, що саме та сама тактика буде задіяна. Піхотні підрозділи за підтримки відповідно засобів ураження і обмеженої кількості бронетехніки. Але я ще раз підкреслю, основне завдання російської сторони – це утилізація кадирівських загонів під час проведення подібного характеру наступальних операцій. Будуть вирішувати, ще раз підкреслю, два основних завдання – локальні наступальні операції і відповідна нейтралізація загонів, які підпорядковані Рамзану Кадирову. Дивіться, ще ключова історія зараз – заміна у ворога міністра оборони. Шойгу відправили на підвищення, так, ну і поставили нового технократа. Пане Дмитре, що це означає, якщо ми говоримо загалом про логіку війни? Так, Герасимов лишився на посаді, розуміємо, що Міноборони в першу чергу мало би забезпечувати дії того самого російського генштабу. Але, є певна своя специфіка, як ви бачите зараз нову фазу? Ну, на хід війни це абсолютно не буде впливати, тобто основний мозковий центр Герасимов залишився на своїй посаді. Мовиться про відповідне перерозподіл контролю над фінансовими потоками між групами впливу. Верх взяла група Ковальчуків, наближених до Путіна, і відповідно поставили свою людину, яка буде контролювати багатомільярдні фінансові потоки, які виділяються з російського бюджету на потреби ВПК і відповідно взагалі Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто тут суто виключно фінансові питання. З приводу Шойгу це не підвищення. Варто говорити, що до останнього часу Радбез дійсно впливав на прийняття рішення, але тут варто говорити про особистості. Мовиться про Патрушева. У Шойгу буде обмежена можливості щодо впливу на прийняття рішень. Тому я би досить скептично ставився з приводу підвищення Шойгу. Мовиться про те, що його за прикладом Іванова посадити якось невдобно. Він людина наближена до Путіна, але вирішили таким чином, скажімо, усунути від важелів впливу Міністерства оборони Російської Федерації.